Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі телеканалу «Миколаїв» програма «Розмова на тему». І сьогодні у нас в гостях Олексій Довгих, представник ініціативної групи батьків дітей з особливими потребами, та дві його чарівні супутниці. Олексій, представте, будь ласка, своїх супутниць. Доброго дня! Це мої доньки, вони двійнятки. Це Поліна і Софія. Ніколи б не сказала, що двійнятки настільки різні. Поліна, ти на кого схожа? Я на татку. На татка схожа? Софія, ти більше на маму? Так. Так? Софія, ми тут. Отже, Олексій, я думаю, що зрозуміла, про що піде мова, про вашу ініціативну групу. Що це за ініціативна група батьків? Як ви зібралися? Відколи існуєте і чим займаєтеся? Ну, спілкуємось ми з батьками дітей-інвалідів давно, тому що отримали інвалідність ще коли нам було 8 місяців, і обидві дитини, в принципі, мають інвалідність і мали інвалідність. Тому, звісно, відвідуємо всі лікувальні реабілітаційні установи, і там спілкуємось з батьками. Ну, вирішили питання ті, які виникають в рамках просто спілкування, а потім вже, коли дітям потрібно йти до школи, стали вирішувати більш цивілізовано, створивши ініціативну групу і таким чином вирішувати питання в органах влади. Ну, і, звісно, це коли нас стало більше, таких людей, коли ми об'єдналися, нам стало це робити простіше. Так ви, так би мовити, такий батьківський комітет, так? Дітей, як ніби групи дітей з особливими потребами, яких багато зараз у нас є? Так, на жаль, кількість дітей-інвалідів збільшується з року в рік, і кількість дітей з вадами відповідними також збільшується. Тому ми спілкуємось, знаходимо якісь спільні моменти, але ну, суму можу констатувати, що в Миколаєві цей рух ще в стадії розвитку, тільки на початковому рівні. І саме тому оцей наш семінар, який ми відвідали в місті Вінниця, він нам показав, що нам треба об'єднуватися більш детально і об'єднуватися в громадські організації і вимагати забезпечення державою наших прав і прав наших дітей. Взагалі дівчаткам скільки років? Скільки вам років? 8. 8, вже такі дорослі. В садочок ви ходили? Так. До садочку? Ходили до садочку і до школи пішли, так? Це вже ви... Скільки, два класи закінчили? Ні, один. Один клас закінчили. Угу. І яким чином дівчата навчаються, от, наприклад? Ну, процес навчання дівчат ми розпочали, або вирішення питання про навчання наших дівчат ми розпочали в 2013 році. Це не так було все просто, тому що... Тільки були впроваджені такі моменти, як інклюзивне навчання, і ми бажали, щоб наші діти вчилися з усіма в загальноосвітніх школах. Тому пройшли непростий шлях від початку від невролога, закінчуючи рішенням по фінансуванню цього інклюзивного навчання, по фінансуванню додаткових посад допоміжних асистентів вчителів, по вибору школи, по згоді з керівництвом, директором школи навчального закладу, управлінням освіти нашим миколаївським, тобто такий непростий шлях. Ну і цим шляхом вже йдуть інші батьки, і в принципі кількість дітей, які вчаться в загальноосвітніх школах, вона збільшується. Ну ви це вже пройшли позитивно. Цей шлях, ви маєте досвід, ви маєте чим поділитися з іншими батьками. Так, і ми, саме тому ми створили ініціативну групу, і ми обіювали це питання не тільки на рівні міста, але й на рівні області, для того, щоб все ж таки допомогти батькам. Але в рамках ініціативної групи все ж таки все, що задумано, ну, зробити не вдається. Тому треба все ж таки робити об'єднання громадськості нашої батьків і більш детально ці моменти розмовляти вже з органами нашої влади. Той семінар, до якого ми повертаємося в Вінниці, хто там зібрався і про що ви там дізналися? Це дуже цікавий семінар. 8 років моїм дітям, і це мій перший виїзд в інше місто і в таку спільноту людей з особливими потребами, і в тому числі з дитиною. Тому, звісно, я переживав, думав, що будуть якісь проблеми, але настільки було все добре організовано, якісно,
і на високому рівні, що нам вдалося гарно попрацювати. Це семінар у місті Вінниця проводився згідно плану Національної асамблеї інвалідів України, і мета його була активізувати громадськість, активізувати батьків щодо захисту прав їх дітей. Всього на цей семінар з'їхалось більше ніж 40 батьків дітей з особливими потребами, майже 50% були з дітьми, з дуже важкими дітьми. Фінансування семінару відбувалося за рахунок Національної асамблеї інвалідів. Також в цьому нам допомагали громадські об'єднання «Відкриті серця» міста Вінниця, які було створено дуже давно батьками дітей з особливими потребами. Міська рада і переміщення, екскурсії, відвідування заходів різноманітних, концертів і так далі. Все це було організоване і за сприяння міської ради міста Вінниця. Дуже цікавий семінар. Що ви там для себе почерпнули, що дізналися, що хочете впровадити в нас в області, можливо? Ну, по-перше, ви знаєте, діти є різні. І до відповідного віку, до 16-17 років, вони в нас проходять реабілітацію в лікувальних центрах реабілітаційних. Але потім, коли наступає момент 18-річний, так, коли дитина набуває 18 років, відбувається так, що вона стає майже нікому не потрібною, ця дитина, важка дитина. І ось дуже цікавий досвід Вінниці, де батьки таких дітей об'єдналися, такої молоді об'єдналися і створили громадські об'єднання. Громадські об'єднання. Крім того, вони створили реабілітаційний центр, і діти там, їх діти могли соціально адаптовуватися. Крім того, що вони навчалися бути в громаді, в них було заняття соціальної реабілітації, їх вчили, як працювати, праця, терапія, як переміщуватися. Тобто вони не відчували, що вони якісь непотрібні та непотрібні суспільству. І це дуже цікаво. І ви знаєте, що цікаво? Що ці жінки, вони створили таку організацію, яка спочатку всім доказувала необхідність свого існування. Тобто вони просто перевертали світ в Вінниці. Вони проводили якісь флешмоби. Кожне свято кожне свято організовували якісь заходи, залучали до себе громадськість, представників органів влади. І через деякий час жодна державна установа, жодний депутат не міг собі уявити взагалі якогось заходу без цих дітей, розумієте? Тобто, коли вони створили театр мод із альтернативних матеріалів, важких дітей, яких ми в Миколаїві сьогодні не бачимо навіть на вулицях. Не то, що ми говоримо театр, або показ мод, або концерти, або якась діяльність, а вони створили показ мод і театр альтернативних матеріалів. Тобто пляшки, клійонки і так далі. І вони провели це на фешн. І демонстрували це. Вони демонстрували це, знаєте. І вони просто підірвали цей світ в Вінниці. І, ну, як матриця розірвала все зсередини, і вони просто були включені вже потім в кожен план, в кожен захід органів державних установ, депутатів, вони включені, і без них жодний момент в місті вже не відбувається, розумієте? Ну, дуже цікаво. Ось. І сьогодні, звісно, вони йдуть далі, вони створюють такі працетерапію, вони створили там на базі одного селища, взяли там приміщення, переобладнали його самі, виграли виграли гранди з канадськими організаціями, переобладнали його, зробили працю, терапію там. Вони такі майстерні там відкрили, знаєте, вони роблять так цікаво. Ну, Поліна може розказати, бо вона їздила туди і працювала з такими дітками, дуже цікаво. Ну, і вони на цієї ж території створили те, що нам всім не вистачає, розумієте? Ми от на візочку. Але за 8 років нам ніхто не розказав, як нам переміщуватися в пространстві, як нам в просторі бути, як переїжджати переїзд, як подолати бар'єри, як подолати сходи, чи можливо... Тобто школа для дитини, яка пересувається на візку. Знаєте, вони пішли навіть далі. Вони вже створюють такі умови, щоб наші воїни АТО там могли проходити реабілітування своїми родинами. Тобто це є такий вже соціальний проєкт, які вони започаткували, а вони зробили це все за рахунок спонсорських коштів, грантів, і потім вони все хочуть передати на комунальну власність. Розумієте? Тобто від зворотнього йдуть. Спочатку створюють, а потім передають, кажуть, наті, візьміть. Візьміть, ми вам створили,
Ми вам створили, і, будь ласка, це, що ми створили, просто вам потрібно вже фінансувати, бо стільки брати грошей, скільки потрібно, ну, збирати двох дітей взагалі, от, неможливо. Поліна на візочку. Поліна, тобі зручно пересуватися по нашому місту? Мені трохи, ну, трохи чогось не вистачає, тому що, ну, мені незручно. У нас на дорогах такі ями, що просто ти, ну, дивишся під, ну, щоб не в'їхати туди і не пошкодити собі. Ну, але ми повинні це робити. У нас є, що, к чому іти. І я дуже рада, що я побувала, ну, і дуже я вірю, що ми це зможемо зробити, тому що, простіше скажи, як ти вважаєш, і все. Тому що ми... Робити. Краще почати робити. Так. А що ти побачила в Вінниці, що тобі сподобалось? Не хвилюйся. Мені сподобалось, по-перше, те, що там відкриті дуже люди, що з ними можна відкрито спілкуватися, що вони дуже щирі, дуже добрі. Знаєте, я дуже дивувалась. Знаєте, я там побачила, як діти малюють ногами. А в Миколаєві я, ну, не бачила такого, такого в нас немає. І ці люди, і ці волонтери, вони хочуть допомагати нам. Я бачу, що ми для них не чужі. А скажи, будь ласка, чому ти там навчилася? От тато каже, що там вас чомусь вчили. Так. Вчила нас дуже багато. Робити рельки моденки, робити різні цікаві вещі власноруч. І до кожної дитини там є свій підхід. Боже, ти наша. Вони підходять, вони знаходять. Там нема такого, що якщо ця дитина не може, вони її виставляють у двері. Там такого немає. Там Вінниці, то це треба, ну, вони за це там судять, за те, що одні там діти можуть виставляти. І люди, вони, коли я їздила по Вінницьким вулицям, вони не показували на мене пальцем. Мама, дивись, а хто це? І вони спілкувалися зі мною, вони грали зі мною. А у нас в Миколаєві такого немає. Софія, скажи, будь ласка, от ви ходите з Поліною гуляти в нас там в парки, в садочки якісь, на майданчики дитячі? Ми так трохи ходимо. Ну, дуже часто. Не дуже часто. А чого не дуже часто? Ну, Софія ходить, Софія, ну, то чого ти думаєш, чому Поліні важко ходити на наші майданчики? Тому що там дуже складні ступеньки. Сходинки дуже складні, так? Поліні незручно.
А в нас немає майданчиків спеціальних. Взагалі тут, ну, є спеціальні майданчики для дітей. Ну, що стосується Вінниці, це окрема тема, розумієте. Майже всі вулиці, вони зроблені таким чином, що інваліди можуть вільно пересуватися. Тобто з'їзди, заїзди. До кожної крамниці, до кожної перукарні є заїзд відповідний, практично, тобто 90%. Заклади, куди хочеш потрапити, туди потрапиш. Заклади такі, як бібліотеки, вони всі обладнані пандусами. Причому не такими, знаєте, пандусами під 60 градусів, а нормальними, в які коли можна заїхати. Ось. І транспорт, там же в Вінниці, громадський транспорт, він комунальної власності. Тобто тролейбуси, автобуси і трамваї, тролейбуси, автобуси, відповідно, з нахилом. Кондуктор виходить, допомагає інваліду заїхати, ставить перемичку. Ну, трохи така, знаєте, є відповідна різниця. От. Ну і все це, хочу вам сказати, це заслуга все ж таки оцієї організації, цих батьків, які об'єдналися, які могли донести, що їх діти не якісь особливі, а вони такі, як всі, і вони мають право бути в громаді. Це дуже їх така заслуга. І, ну, повернувшись з Вінниці, зрозуміло, що очі у вас горять, тому так, що ви побачили, як воно має бути. І по лінії видно, що їй там сподобалось, і чому сподобалось, зрозуміло. І які плани на майбутнє ви собі побудували, що будете робити найближчим часом, і, можливо, яка допомога потрібна вам? Ну, ви знаєте, на сьогодні ми продовжуємо спільну працю з управліннями освіти, нашим міським і обласним управлінням, департаментом освіти, щодо впровадження інклюзивної системи освіти в області і в місті. Це непросте питання, ми його розвиваємо. Хотілося б, звісно, трошки краще нам розвивати, ну, але впораємось. Ну і, звісно, основне – це підведення підсумків нашої роботи цього форуму. Ми зараз готуємо листи до народних депутатів, до Національної асамблеї інвалідів, бо дуже багато питань, які не вирішуються, і нормативні документи не відповідають тому, що потрібно для інвалідів. Угу. Ну, а допомога чия вам потрібна? Правова допомога, допомога наших урядовців, які звернулись би до вас, лицем все-таки повернулися більше. Тому що, дійсно, от ви згадали ті самі пантуси, я розумію, я пам'ятаю особисто ще 10 років тому, коли ці пантуси кругом будувалися, і це було в обласній програмі, але наразі, якщо 10 років пройшло, але не по всіх цих пантусах можуть діти, не тільки діти, але й дорослі візочники піднятися. Ну, ви знаєте, інклюзія, взагалі-то інклюзія таких дітей в суспільстві – це окреме питання. Тобто треба не тільки з пандусами, ну, починати з пандусів, звісно, але треба робити доступність у всіх сферах. Тобто ми не побачимо таких дітей, таких людей на концертних залах, наших театрах. Розумієте, нас кожного року на Новий рік залучають додому дитячої творчості, так? А ми кожного року носимо наших дітей на другий поверх, щоб зайти в зал, розумієте? Коли йде реконструкція будь-яких об'єктів, ці питання повинні забиватися. Ці питання повинні вноситися в програми. Якщо вони внесені, ну, звісно, ми, як громадськість, повинні контролювати. Ви знаєте, як сказав один із працівників Центру протидії корупції, якщо нам не відповідають місяцями, то що можуть громадяни прості добитися? Поки ми будемо писати листи, проходить місяць на відповідь. Час втрачено, розумієте? Ну, це потрібно просто-напросто перевлаштувати, переформатувати нашу владу, щоб вони зрозуміли, що є такі діти. І насамперед, діти, вони всі однакові. Поки ми нашим дітям, які все ж таки трошки відрізняються від цих дітей, не скажемо, що вони якісь особливі, а ці діти якісь неособливі. Поки ми їх не розділимо, діти між собою, вони всі однакові. Ми їх розділяємо, починаємо розділяти з дитячого... Дорослі розділяють. Так, дорослі розділяють їх з дитячого садочку. І чому ми дивуємось, коли показують пальцем і питають, чому так, а чому так. Ви знаєте, я навчаю в школі, і до сьогоднішнього дня ми навчаємось з Поліною, та і хотілося провести ці уроки і розповісти дітям, як поводити з такою дитиною, чому так сталося, чому такі особливі діти з'являються на світ. Ну, але, на жаль, до сьогоднішнього часу я, наприклад, таких занять не провів. Також мені не зрозуміло, чому. Тобто питань багато, їх поступово потрібно реалізовувати. Поліна, ти взагалі в звичайній школі навчаєшся, так? Я навчаюся на 20.
Я навчаюсь на інклюзії. Угу. Так, для мене сидить допоміжник учителя, для мене є, ну, пандус, туалет. Так, я дуже радію, що в мене є можливість навчатися в школі з такими дітьми, як, ну, з усіма як дітками, і ти. Так. З усіма дітками. З усіма дітками, що не дома, так? Ти спілкуєшся з ними? Так. Але, ну, в мене і зі свого класу мало друзів, а з інших старших, то в мене багато. Поліна цього року брала участь в фестивалі «Золотий лолека». Також виступала так на сцені там, і Софійка також виступала. Це такий, тобто, знаменитий фестиваль, ви в ньому брали участь? Та, брали нічого участь собі. А що ви там робили, розкажіть? Ми були на театральному. Угу. У нас була вистава. Вистава. Тобі подобається брати участь у виставах? Так. Софія в нас більш скромна якась. Вона сидить тільки любується собою в моніторі. Софія, а що за вистава була? Розповісиш? У нас була вистава... Як називалася? Про що? Полінна вистава називалася... У вас ще й в кожного своя була вистава? Так, так. Різних. Да. Нічого собі. Дві артистки такі в хаті. Щоб ми не сварилися? Так. А що, сваритися між собою? Ну, інколи, але не часто. Не часто? А за що сваритися? Ну, різні. Так, за іграшки в основному, так? Угу. За іграшки. А що тобі подобається в школі, які предмети більше подобаються? Мені подобається театральне. Але трошки, ну, сумно, коли я бачу дівчаток, які йдуть на хореографію, а я займаю, ну, а я, ну, сиджу у класі. Угу. Трошки, ну, сумно. Ну, я так вважаю, що всі дівчатка повинні, що всі дівчатка повинні ходити на цей предмет. Ну, Софія ходить так, а ти поки що ні. Ну, я думаю, що ми це питання вирішимо. Це ж одне з проблемних питань. Справа в тому, що нам видають ЛКК, довідку, що їх просто звільняють від фізичної культури і від нагрузок інших. Тому, звісно, в школі кажуть, якщо ви звільнені, які можуть бути фізичні навантаження, хореографії і так далі. Тобто це одне з проблемних питань, які ми будемо вирішувати. Ні, ну, наскільки мені відомо, що навіть якщо звільнені від фізкультури, діти все одно вони присутні на уроці, повинні бути. Ну, хотілося б, щоб вони не тільки були присутні, а щоб вони брали участь у групових заняттях, могли братися в естафетах, тим більше, що є все ж таки асистент вчителя. Вони можуть робити і відповідно окремі вправи собі там на шведських стінках якісь. Ну, але це така робота, що все ж таки повинен бути викладач, який пройшов курси реабілітолога. Тобто він розуміється, як з такими дітками працювати. Ну і в тих навчальних закладах, де є таких дітей, ну, більше ніж 2-3 чоловіки, для них робиться відповідна кімната реабілітаційна, де вони вже займаються окремо. Бо це навантаження 45 хвилин, для них дуже важко сидіти на уроці. Урок трошки раніше закінчується, їх переміщують в кімнату, там з ними працюють, дають їм відпочити. Скажіть, будь ласка, на сьогодні, вже маючи досвід у вихованні таких чудових дітей, тому що дійсно чудові діти, що, які поради ви могли дати батькам, які вперше стикаються з цим і не знають, що робити? Тому що коли дійсно батьки стикаються з цією проблемою,
Ну, я зрозумів. Проблемою впровадження своєї дитини в суспільство, так? Угу. Коли дитина чимось хвора або дитина має якісь обмежені можливості, вони просто розгублюються, опускають руки і все, що залишається домашнє навчання і чотири стіни для дитини. Що б ви могли порадити і чим вже ваша ініціативна група може допомогти батькам нашої області? Знаєте, в нас з вами не перший ефір вже в цій студії, ми багато виступали на радіо. Ми, в принципі, сьогодні є членами громадської організації «Перемогти себе», багато таких батьків. Тому ми даємо всім і телефони, і електронні адреси, і відкриті для спілкування. В принципі, всіх, кого я зустрічаю, я кажу, що на сайті, у нас є такий сайт чудовий, «Мама.МК.UA» називається, там є такий розділ «Особливі діти». В цьому розділі завжди можна знайти інформацію про проблеми з особливими дітками, як їх вирішувати, і контактні телефони. Тому ми, в принципі, відкриті для спілкування. Що сказати батькам? Ну, звісно, як батько, який 8 місяців знав, що в мене двоє дітей-інвалідів, і при тому в обидвіх був діагноз ДЦП, звісно, було дуже важко. На сьогодні десь, мабуть, відсотків 60 таких родин – це мати-одиначки, які чоловіки залишають, тому що вони не хочуть, ну, так би мовити, нести тягар. Та, нести цей тягар. Тому, звісно, це важко. Але на сьогодні хочу сказати, що нашою державою ратифікована Конвенція ООН по правах дитини, Конвенція по правах інвалідів, в яких записано всі постулати, всі нормативи, всі вимоги до держави, які ратифікували ці конвенції, які вони повинні виконувати. І, звісно, з цього все випливає. Це найбільший документ. Читаємо законодавство і знаємо свої права і вимагаємо від державних структур виконання або дотримання на цих прав державою. І, в принципі, все буде добре. Не треба опускати руки. Сьогодні все можна зробити і зробити так, щоб наші діти були щасливими. Поліна, Софія, а ви наостанок щось побажаєте? От свої бажання. Я хочу побажати усім дітям, таким як я, не почувати себе якийсь не такою, чи не таким. Вірити, напевно, в себе, так? Дякую тобі, сонечко. Ми бажаємо, щоб ви були здорові, росли щасливими, міцними, щоб все було добре, щоб ті проблеми, над якими зараз працює ваш тато, вирішує ваш тато, у вас дуже мужній і справжній тато, на якого так, можна... Так, ми його дуже любимо. І ви його дуже любите, і він вас також. Я думаю, що він для вас вирішить всі проблеми, і не тільки для вас, а для таких діточок, як ви. Дякую, що ви сьогодні прийшли до нас в гості. Приходьте ще. Я ще раз представляю нашим глядачам. З нами були Софія та Поліна. Помашіть ручкою, щоб побачили вас. До побачення. Та Олексій Довгих, представник ініціативної групи батьків дітей з особливими потребами. Дякую вам ще раз. Міцного здоров'я. Дякую нашим глядачам, що залишалися з нами. До нових зустрічей в ефірі.